Пам'ятаєш пісню, яка вчора грала? Пам'ятаєш? Ви думали колись, чому так багато ігор про війну і так мало про людей? От уявіть, якби замість вбивати людей, їх потрібно було б любити. Я б назвав цю гру «Homo Deus» – «Людина божественна». Take a shot and swerve. Just a key then through, and nobody knows where to go. So God, I deposit it in.